почув запах горілого, виглянув через на це вікно. Почув, ну побачив, що з-під даху йде дим, викликали зразу пожежників. Через годину приїхали з драбинами, а до того поливали дах. Всередині горить, а вони зверху поливають. Вони через 40 хвилин до них дійшло, що треба все-таки на огонь ляти, а не на дах. І скоріше всього за все могло статися, отут йшла радіоточка, Скоріше всього, що ті дроти могли обірватися. Ну так сказали пожарники, що вони впали на цей дріт і перемкнуло, і раптово пішло замикання. Пожежа вже локалізована на даний момент. Зараз проводяться заходи щодо повністю ліквідації. Про причини говорити дуже рано, оскільки ще пожежа не погашена. Коли вона вже буде погашена, будуть працювати відповідні органи, які будуть встановлювати причини даної пожежі. Хочу відмітити, що складність гасіння даної пожежі полягала в тому, що район, де знаходиться дана будівля, він безводний, так нас називають в пожежно-рятувальній службі. Тобто тут немає близько справних вододжерел. Тобто приходилось вирішувати питання щодо забезпечення безперебійної подачі води на дану пожежу.